Юрій Дараган. Дажбог лякає білі коні, бучний табун зими. З його рожевої долоні вогонь проміння барвно гонить на вогке тло землі. Зима вже білий стяг підносить стяг зима. Благає порятунку, просить, не треба бою, досить, і лине за лиман. І коні велетні женуться, і крешуть лід дзвінкий, в бігу птахами розіпнуться, і в дикім полі розіб'ються, розвіються вони. Прогавлена остання змога, долічені вже дні, і гридень світлого дажбога сурмить блакитну перемогу на золотім коні.